Привіт, Україно! Трактор Lowell 1054. Перша модернізація. Значить, виконали ми першу вже роботу на ньому. Посилання відео можете побачити в верхній частині екрану або в описі. Значить, що тут вбивча просто штука, це оце сидіння. Це просто неймовірна вбивця спини, п'ятої точки, ну, всього на світі, вас повністю, як особистості. Ну, от все нормально в китайських тракторах. Ну, все. Ну, сідлуха, це капець. Значить, ну, написано, Grammaron там. Бренд якийсь ще. Ну, це бренд, напевно, придуманий якимись нациками, щоб вбивати всіх людей на землі по волі. Ми такого не хочемо. Тому будемо щось ліпити, щось модернізувати, щось намагатися. Значить, які плани? Ну, сама ця система пружини, нормально, вона працює, амортизує все. Ну, це чудо. Спинка не регулюється, вузеньке, жорстке. Ну, тут і тебе трепок. Тепер я розумію. Є інші відоси, у кого Lowell. І вони тут, там і поролон кладуть наверх прямо шматочок, ну коротше, хімію. Я, звісно, задавався питанням, якого чорта ви то робите. Тепер я розумію, що вони роблять, якби, що міняти вже не стали сидіння на інше. І люди виходять з положення як можуть. Значить, що по плану? Є у нас сидіння інше, зараз покажу, що до чого. Які плани? Значить, рейки оці залишити. Ось тут болти стоять ось знизу, ось вони. Знімається це сидіння верхнє, реєчки ці вперед-назад, що повзають, залишаються. І сама що ця система підпружинювання теж залишається. Знімаємо його до чортиків. І будемо сюди закріпляти ось це сидіння. Шириною воно майже 60 см. М'якенька спинка, регулюється. Таке саме у нас на МТЗ стоїть. То ми ним повністю абсолютно задоволені. У нас чахли, ну це шестерки, що у нас були, стояли. Це втори ми оставили. Оставляли, між іншим, на новий трактор. І встигли. Так, у нас тут виходить, що? Будемо робити, а результат вже покажемо. Ну планується тут трошки переробити оце кріплення, там укоротити, підкоротити. Щоб нам висоту мінімально підняти, ну, тобто висоту мінімальну нам наростить при встановленні цього сидіння. Тому що якби наверх особливо немає там для маневру місця, тому треба буде працювати по мінімуму. Щоб не затягувати час, там все, ми зробимо, як уже буде готове, там чи примірка буде, і покажемо, що і як. І, дай Боже, щось-то нормальне і вийде. Значить, що у нас тут? Чисто теоретично вийде, значить, нам речах Вома, по ідеї, без питань, без проблем, ми з ним нічого не зробимо. Трошки пожертвуємо речагом ручного гальма. Ну, воно буде або під сидінням, так, або ще якось. Ну, коротше, зробимо, тоді покажу, в принципі. Давайте от зробимо і покажемо, що з того вийшло. Приблизно ось так має виглядати нормальне сидіння. Комфортне, зручне. Коротше, трішки по технічці, а потім вже по відчуттям. Так, зняли старе оте ж сидіння, система вся залишається в оригіналі, рейки в оригіналі, по розмірах виміряли, там підміряли все, що потрібно. Те, що було у нас з, наших, ну, з нашої шестерочки, одне ж поставили на МТЗ, а друге чекало своєї долі, дочекалося. Значить, профіль 20x40. Виварили по місцях, тобто до сидіння профіль приварений жорстко, а на рейки, на болтах, як заводське сидіння. Все по розмірах підігнали, все як полагається. Ну, якби дуже вдаватися в розміри не буду, нема зиску, але воно все нормально підходить. Значить, стандартне сидіння шириною десь 40 з чимось сантиметрів. Це майже 60 сантиметрів, ну, по сідухі. Тому, ну, впритик можна сказати. Чому? Тому що ось у нас тут речах же ж цей важіль ручного гальма і важіль Вому. Отут він стоїть, ось бачите, так? Що у нас виходить? Виходить у нас наступне. Ну, сідаємо, сіли комфортненько, Вом. Ось так раз.
Понад сидінням все працює нормально. Ясна справа, сидіння. Ну, під вагу можна там же ж підрегулювати. Куди ти лізеш, тракторист? Я просто позатикати. Дай руку, дай руку. Залазь уже. Ви ще впадеш зараз. Давай. Ножки сильно низько, да, під ножки. Тобі можна залізти. От так. Так, ричаг ручного гальма теж, без питань, понад сидінням, ось виходить, я сиджу зараз, ну, приблизно під мене відрегульовано по вазі, без питань, натягується, відпускається все і вперед, і полетіли. Ричаг Вома ще раз покажу, значить, тут нічого ніде не впирається, сидіння ось понад оцим пластиком, там кріплення, нічого ніде, все люксон, понад самим пластиком, якби, проходить, ну, ніяких питань. І ще раз от завом. Оп, ну це повна натяжка його. Буде працювати без проблем. Відпускаємо і пішли в роботу. Все, руками тут, руки не пошкодити, нічого. У нас ще, ну, чохол ще будемо надівати на нього, на це сидіння. Є чохли. Ну це вже за кадром, якби, то таке, нюансики. Що ще зробили? Спробую, покажу. Так, зараз покажу, аби не забути. По керму. Кермо, виходить, тепер краще навіть. От, виходить, сидіння, ми стали сидіти трошки вище. Це сидіння трошки вище. Ми сидимо зараз, якби, вище, ніж раніше. Але, тим не менш, ноги в підлогу впираються нормально, комфортно. До педаль там все, нічого не помінялось. Сидіння їздить вперед-назад. Ось, старий той ричажок залишився. Так, де він там? Ось він, старий. Я, он, під'їжджаю, будь ласка. Ось, прямо дивіться, як під кермо під'їхав близько. Назад, теж далеко, ну це далеко вже, ну ми десь по центру ставили, ну не суть то важливо, регулювання всі є, також у нас заводська ж регулювалка є оцей спинки, ось спинка, ось вона, ну упала, це я так не покажу однією рукою, да, вона заклинила, ну коротше, і спинка регулюється вверх-вниз, ну тобто, просто люкс, от зараз просто кайф, зараз вилізу, ти не вилазь, тільки двері не відкривай, покажу, що ззаду. Кут сидіння, ну оці ж сидіння, вони якби зроблені трошки завалені по конструкції назад. Тобто ми якби падали в нього. Ми ззаду, зараз, ззаду, он шайби підкладки, коротше, ну кут сидіння трошки поміняли, щоб воно стояло чуть-чуть нахил вперед. Ну можна сказати нульовий або там трішечки нахил вперед, ну взагалі можна сказати ні про що. Підкладки зробили. І все. Ось оце ж, це важіль регулювання спинки, який я казав. Ну, заводський, жигульовський, це які всі знають. Мусянь, ану, підніми оцей ричажок, подержи оцей, отак. Візьми ричажок, вверх, отак, держи. Отак, держи, да-да-да, зараз ми покажемо, як спинка ходить. Спинка, ось, держи, ще, піднімай вверх, во, молодець, ось, опускай, вниз, опа, клас. Отак. Все чітко там ззаду, все проходить, без питань, якби. Так, ззаду у нас ось так воно все виглядає. Ось, ну тут, та, ну тут зазор до задньої стінки, якби до вікна, все тут просто неймовірні, слони пройдуть. Здрасте. Нормально. Да, так, тут все, люкс, все підійшло. Ну можна, щоб менше, більше місця було там ліво-вправо, якби, ну можна трошки вуще якесь сидіння підібрати. Але так як у нас було, якби оце, ми ж не стали вже там купувати там окреме щось саме для цього, якби поставили це. Ну і тим не менш, все рівно все люкс. Все. Дякую за увагу. Тепер на ньому там кататися чи працювати буде. Ой, буде добре, коротше. Буде добре. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео по цьому трактору і не тільки. До побачення. До побачення. Вот так.